тарифи і ціни. Сумщина готується до тарифної свободи. Тендери і ремонти. Шляховиків Сумщини підозрюють у розкраданні державних мільйонів. Кадети Сум. Батьки вихованців скаржаться на непрозорість витрачання їхніх коштів. Мерський звіт. Олександр Лисенко розказав про третій рік свого керівництва. Добрий вечір. Далі протягом півгодини на ЮАСУМи підсумок новин за тиждень, що минає. Перевірити формування тарифів на житлово-комунальні послуги. Таке запропонували дві депутатські комісії обласної ради – бюджетна та з комунального господарства. Зробили це на засіданні, куди запросили профільних представників міст, області та громадськість. У нас така ситуація, пінг-понг виходить. Голова НКРЕ, КП, штампує тарифи, незрозуміло які, то Роттердами, то німецькі хаби. А місцева влада розповідає, що ми не при чому, то Київ. А ВОК відповідає, та ні, все таке ж на містах там погоджують і питомі витрати, і температурні графіки, і об'єми споживання теплової енергії і інших. Розглядають інвестиційні програми, затверджують їх. Після двохгодинного обговорення вирішили створити робочу групу, яка би вивчила формування тарифів. Рекомендуємо перевірити, перше, це те, від чого, що залежить, питання, які залежать від місцевих органів влади. Це, допустимо, затвердження тарифів, або коригування тарифів. Потім питомі втрати палива з квадратного метра, вони завищені в декілька разів, теж це треба перевірити. Треба перевірити, чому сьогодні немає лічильників. До робочої групи з перевірки формування тарифу на житлово-комунальні послуги мають увійти представники правоохоронних органів, Держаудитслужби, Антимонопольного комітету, депутатів обласної ради, представників місцевого самоврядування та громадських організацій. Результати роботи робочої групи планують заслухати у другому кварталі цього року. Хто на сьогоднішній день додатково може якісь функції комусь надати? Всі функції вже розподілені, вони мають в органах місцевого самоврядування впливу. Що робоча група, взагалі, що вона буде робити? Краще було б сконцентруватися саме на депутатському корпусі, зобов'язати своїх членів виконавчих комітетів, своїх представників в депутатському корпусі, зобов'язати працювати, тому що насправді озвучено декілька механізмів впливу. Цей контроль за питовими нормами витрат, цей контроль за втратами і таке інше. Тобто сьогоднішні механізми, вони дозволяють це робити. Починати всегда надо создание нормативных документов, как в области, так и в городе. Так вот, сегодня качество этих документов, как сейчас принято говорить, ниже плинтуса, неудовлетворительно. И поэтому я приветствую создание рабочей группы, целью которой должна быть создание концептуального документа по влиянию на работу коммунальной отрасли. Интеллектуальный потенциал для того, чтобы создать такие документы и в городе, и в области существует. Влиять надо не столько на формирование тарифов, сколько на снижение расхода всех энергоресурсов. Маргарита Ермак, Виктор Лапшенко. На часі новини. Рекомендаційний лист про створення робочої групи з вивчення формування тарифів мають направити в облдержадміністрацію. Якщо такий лист буде нам надіслано з обласної ради, то ми його обов'язково розглянемо і думаю, що підтримаємо. Від 22 березня тарифи на тепло, воду і каналізацію передали на місцевий рівень. Про це йдеться на офіційному сайті Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Умови ж такі. Населення у містах має бути менше 100 тисяч. Води на рік добувається до 300 тисяч метрів кубічних. Каналізаційних стоків виводиться до 200 тисяч кубічних метрів. Коментувати своє рішення нам телефоном у Нацкомісії не стали, попросили надіслати інформаційний запит. Що стосується Сумської області, тут інновації торкнуться таких міст – Шостка, Глухів, Охтирка, Конотоп, Білопілля, Ромни. Всього 11 підприємств. Які саме з них узгоджуватимуть свої тарифи на теплопостачання, воду та каналізацію з міською владою, ви зараз бачите на екрані. Це велика відповідальність і це не буде легко однозначно. Але діватись нікуди, будемо працювати, будемо проводити семінари, навчання, обучати людей. У нас є спеціалісти, які раніше займалися обрахунками тарифів, коли були ще повноваження
на міських радах покладені, але обсяг документації, яку вони тоді обробляли, яка зараз, дуже різко відрізняється. Я думаю, що фахівці, які є у місті Шостки, справляться з цим завданням. Є у нас і фахівці в міському конкомі, є фахівці у міському водоканалі, і в депутатському корпусі є. Ми ж тарифи узгоджували міського водоканалу 3 роки назад. Площа, а потім їх забрали на Київ, а тепер будуть повертати назад. Тому ми будемо займатися цим питанням. Місцеві умови визначають вартість деяких послуг. Кожне місто, воно має власний тариф, наприклад, на воду. Звідки постачається ця вода, де джерело, які витрати. Отже, на загал робити загальні тарифи не є доцільно. Це не стосується газу. Ціноутворення на газ визначається головним чином імпортованим газом. Це питання централізованого органу, в даному випадку це Кабінет міністрів. Сумських шляховиків підозрюють у розкраданні 5,5 мільйонів гривень. Мова йде про привласнення частини бюджетних коштів, виділених торік, на ремонт та утримання автошляху Суми-Полтава, зокрема на ділянці від Тростянця до Боромлі. Правоохоронці підозрюють у цьому посадових осіб служби автодоріг у Сумській області та приватного підприємства. По даному факту, що в минулому році було розпочате кримінальне провадження, розслідуванням кримінального провадження цього займається зараз слідче управління Головного управління Нацполіції в Сумській області. В інтересах слідства я, на жаль, не можу розголошувати всієї інформації. Зазначу, що лише слідчі дії тривають, вживається ряд комплекс заходів, спрямованих на з'ясування обставин по цьому кримінальному провадженню. 13 березня Зарічний райсуд задовільнив клопотання слідчого. Той просив вилучити у Климентівській філії Сумського облавтодору документи, які стосуються ремонту автошляху. Як зазначено в ухвалі суду, слідство вважає, працівники саме цього дочірнього підприємства Сумського облавтодору виконували роботи, тоді як гроші брали харків'яни. В облавтодорі на це повідомили. Ніякого відношення до тих звинувачень, які були надані в пресі і на інтернеті, наше підприємство не має. В минулому році на ділянці Суми-Полтава на 51 і так далі 6 кілометрів проводилися роботи з поточного середнього ремонту. Ці роботи виконувала організація «Харківбудспецмеханізація номер 7. Наше підприємство в цих роботах взагалі не приймало участь, лише за окремими випадками точечними ми даному підприємству надавали послуги спеціальної техніки, автогрейдера, погрузчики там. Саме цей грейдер Климентівської дорожньо-експлуатаційної дільниці використовували під час ремонту дороги Суми-Полтава, а саме від Боромлі до Тростянця. Раз їздив ще з автиркою, а то це я робив. Частенько вони заказують, як дощі йдуть, не виїжджаємо, бо обочина підгорнута і вона розкисає. Ми туди не лізли. А тоді ж як підсохне, тоді вже ж рівняв. Ну, підбивав до полотна. І ось так сьогодні виглядає шлях, який торік ремонтували. Начальник служби автодоріг Сумщини відреагував на наш дзвінок та інформацію про відкрите кримінальне провадження так. Ну, як я буду коментувати, як я не бачу цієї інформації? Ремонт автошляху Суми-Полтава на ділянці Боромля-Тростянець довжиною в 6 кілометрів здійснювався торік за рахунок державного бюджету. Звідти область отримала 32,5 мільйонів гривень. У тендері перемогло приватне підприємство «Харківбудспецмеханізація 7». Упродовж тижня ми намагалися отримати коментар його директора, але на зв'язок із нами Ярослав Ковальчак так і не вийшов. Окрім цієї дороги, харківські шляховики-будівельники здобули право ремонтувати дорогу Степанівка-Северинівка-Рогізне. Сума договору за проведеним тендером склала 3,2 мільйони гривень. Як зазначається на сайті публічних торгів «Прозоро», у цілому торік приватне підприємство «Харківбудспецмеханізація 7» у межах області вигравало 9 тендерів. 3, що їх проводила служба автомобільних доріг, 6 – управління капітального будівництва Охтирської міської ради. Сума укладених договорів – понад 41 мільйон гривень. Цього року дане підприємство теж бере участь у тендері служби автомобільних доріг, виборює право на ремонт шляху Київ-Суми-Юнаківка окремими ділянками. Гроші, які дають на дорогу, майже 167 тисяч гривень. Загалом із початку року САД провела торгів на понад 168 мільйонів гривень, ще на майже 311 мільйонів тендери оголошені.
І наступного тижня Сумщина може чекати на ревізію. Цього тижня дорогами області проїхався виконувач обов'язків голови правління Державної акціонерної компанії «Автомобільні дороги України» Артем Гриненко. Ось фото доріг Сумщини з його візиту. А ось те, що він про них думає. Залатані ями виглядають не дуже привабливо, багато пучин, часто густо були відсутні попереджувальні знаки. Працювало лише дві бригади. Також жалілись на малі взагалі непереглянуті зарплати, відсутність дорожніх робітників і те, що водіїв та механізаторів змушують латати ями та рити котловани, при цьому зменшуючи зарплатню через нівелювання розрядів та кваліфікації дорожників. Наступного тижня направлю до Сумського облавтодору контрольно-ревізійну комісію. Будемо розбиратись, куди дівати гроші на ремонт, запчастини та зарплатню. Детально аналізуватимемо вартість матеріалів, що закупають облавтодори. Батьківські гроші для кадетів. На початку тижня спеціальна робоча група почала вивчати скарги батьків-вихованців ліцею. Останні невдоволені прозорістю використання коштів, які вони здають на потреби закладу. Що з'ясували за тиждень – далі в сюжеті. Це батько кадета прийшов на засідання зі скаргою про використання грошей, які здає на потреби закладу. Ну, мене заінтересували, допустимо, от, куди потратились батьківські гроші. К примеру, акт виконаних робіт від 26 серпня 2014 року. Замовник Сидоренко Андрій Володимирович. ВАЗ 21-154. От я можу показати вам цей документ. Некто ФОП Киреєв виконав роботи по ремонту автомобіля Mercedes Е320. І тут клієнтам зазначається кадетський корпус імені Харитоненка на 5 тисяч гривень. Нічні та премії офіцера – 6700 гривень. День учителя, ліцей КК – 9300 гривень. Це в місяць. Та откуда в державі стільки грошей, щоб виховати наших мальчишек? Вони там живуть, їх 4 рази в день кормять. Ими займаються днем і ночью, слідять, щоб був порядок. Це наше батьківське рішення. Ми їх тратимо по назначенню, ми покажемо, який ремонт робиться в нашому ліцеї. Порівняйте школи, які везде поцарапані, обшарпані. І у нас кожна полосочка, кожен стрижок, він штукатуриться, замазується. Чисто в корпусі. Стосовно ремонту машин відповідь дала мати іншого ліцеїста. Якщо в 2014 році хто-то з батьківських комітетів, або батьки, якийсь роботи, вирішили перемонтувати Mercedes Е320, то це лично їхня проблема. Сам очільник кадетського корпусу на скарги батьків відповів. В рахунках, які надавалися батькам, тобто як використовуються їхні гроші, було прописано те, що за їхні гроші видаються премії офіцерам, їхні нічні для офіцерів. Чому саме за ці гроші? Ну, це рішення батьків. Це рішення батьків. От. Ну, чесно кажучи, от коли я подивлюсь, побачу, може я ж не можу вам сказати. Я не бачив, які. Знаю, що кажуть про якісь рахунки за 14-й рік. Я вам скажу, що офіцери кадетського корпусу, викладачі, вони не тримають ці гроші в своїх руках. За рахунок батьківських грошей ремонтували Мерседес цього закладу. Як ви це прокоментуєте? Я вам скажу, що наш навчальний заклад має 3 транспортні засоби. Це не особисті мої засоби, це засоби навчального закладу. В тому числі і Мерседес, який був нам переданий, він облікований. І, ну, він, будемо так казати, був несправен. А це Юрій Петросян, випускник кадетського корпусу. Лично з моєї сім'ї час було із'їздято около 100 тисяч доларів. Я об'ясню, це як. Попросили зробити квартиру. Как бы, квартиру, у нього є син Юрій Юрійович Сіло, живе на Парижській комуні. Зробили йому квартиру. Він же, та ми ж вам обов'язково, куди ви хочете поступити? Я говорю, СБУ Ярослав Мудрого. Та обов'язково поступимо. Потім мій отець почав робити 4 класи, все розчитано. Білий зал розчитано, столова розчитано, все розчитано. Ну і как бы, по останній ітог, все йшло к тому, щоб робити церковь.
Ну, отец говорит, я то могу сделать это, ну, начать работу, но у меня не хватит денег ни на что. Даю слово офицера. Я ж, ну, такой полковник, слово офицера, мы сейчас дадим вам деньги, позычьте деньги, пожалуйста, сделайте ремонт, я ж буду генералом. Вы ж поймите, я все вам сделаю, я ж этот, ну, мой отец как порядочный человек, но ну, возьму, позычу, позычил деньги, до сих пор в долгах. Військовий прокурор розказав про початок розслідування. Відомості було внесені по частині 2 статті 190, це Кримінального кодексу України, шахрайство. Вказані особи, які фігурують в поданій справі, а саме начальник Сумського кадетського корпусу та його син, який є працівником Служби безпеки України, пообіцяли курсанту другого курсу цього кадетського корпусу посприяти у вирішенні питання щодо поступлення на 5-й факультет юридичної академії імені Ярослава Мудрого, факультет Служби безпеки України. І як заявник вказує, що після закінчення ремонту, де були вкладені гроші батька заявника в сумі 100 тисяч гривень, питання щодо поступлення в академію не вирішилось. На даний час матеріал справи вивчені, складено детальний план проведення першочергових слідчих дій. Мого сина нема квартири. А кадет цей, колишній кадет, який розповідає, що я йому щось там обіцяв, він не вступив, тому що він погано здав ЗНО. Я до чого тут? Вивчає скарги стосовно кадетського корпусу робоча група з 10 осіб. Депутати, представники міської та обласної влади працюватимуть до квітня. Ми хочемо знати, наскільки кадетський корпус фінансується з бюджету, який відсоток, 100%, 80%, 20%, да? Чому залучаються батьківські кошти. Ми хочемо, щоб вони нам надали інформацію, наскільки залучаються ці кошти, в якому об'ємі, якщо їх не вистачає, то на які статті витрачаються батьківські кошти. І таким чином ми ж хочемо звернутися до обласної адміністрації державної, щоб вони також надали цю інформацію. Точно зрозуміло, що батьки збирають кошти, вони збираються, хтось задоволений, хтось незадоволений, не всі хочуть здавати, вони витрачаються непрозоро, на мою точку зору, і витрачаються не тільки на нужди дітей. На сьогодні у кадетському корпусі навчається близько 500 вихованців. Окрім грошей на ремонт цього закладу та відзначення свят, які вони здають на початку року, кожен кадет щомісяця здає по 350 гривень на потреби. Маргарита Ермак, Сергій Лазаренко, на часі новини. Наприкінці тижня на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Олег Медуниця повідомив, він та ще два нардепи від Сумщини Олександр Сугоняко та Микола Лаврик звернулися до прем'єр-міністра та міністра освіти. Просять перейменувати кадетський корпус. Ми Україна і українці, а кадети – це царська Росія і путінська Росія. А в нас є козаки, гетьмани і так далі. Ми зараз на громадськість передаємо для того, щоб люди визначили, яку назву, який статус повинен носити цей навчальний заклад. Але не кадетський. Давайте ще руським миром його називемо. Ми вважаємо, що присутність слова «кадетський» в назві ліцею з посиленою військово-спортивною підготовкою не відповідає сучасним реаліям державотворення, тому що кадетські корпуса – це атавізм, який залишився у нас від Російської імперії. Ми вважаємо, що для цього треба було б провести якийсь широкий діалог, можливо, з істориками. Особисто мені імпонує назва «Гетьманський корпус». Це назва, яка була за часів гетьманату у 1918 році. І ще один народний депутат Олександр Сугоняко знаходився протягом дня поза зоною досяжності. Отримати його коментар ми не змогли. У прес-службі Міносвіти повідомили, що заяви наразі не отримували. Почути думку самого навчального закладу сьогодні не вдалося. Там повідомили, що передадуть інформацію до керівника. Наразі чекаємо на відповідь.
Є таке поняття, як світовий кадетський рух. Це не якась там організація спеціальна, це зібрання національних кадетських речей, плюс Франція, Америка і Росія. Коли у нас почав відроджуватися так званий кадетський рух в Україні, він з самого початку мислився як частина російського кадетського руху. Навіть журнали кадетські там почали видаватися от у Миколаєві, припустимо, да? Там теж свої кадети були. Вони чітко російською мовою були. Коли запитують, так як же українські офіцери виходять, а кадети розвивають на російському язикі. Тут зрозумієте, справа не в тому, щоб там слово замінити. Було слово кадет, нема слова кадета. Справа вся ясно, не лише в формальній назві. Справа в тому, щоб у самому виховному процесі юнаків, які зараз в кадетському корпусі навчаються, от запанував цей український дух. Сумський кадетський корпус заснували 115 років тому на гроші сім'ї Харитоненків. Потім тут була піхотна школа, артучилище та арт-інститут. Місцевий військовий ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою створили у 2007-му рішенням облради. За рік потому тодішній президент Віктор Янукович надав закладу державного статусу. Звіт за третій рік служби. Про свою роботу розповів сумський міський голова. Олександр Лисенко розказав про свою роботу сумчанам та громадським діячам міста. Слухала мера і наша знімальна група. А чому ви сюди прийшли? Без коментарів. Добрий день. Телеканал «Я Сума», журналіст Олена Адаменко. Чому ви прийшли? Послухайте про мера міста Суми. Отчетність за год. Що було зроблено, що буде на будущее буде робити? А на вашу думку, три головних здобутка міського голови Лисенка, три головних провали. Лично для мене? Для мене дуже рад, що він допоміг по будівництву стадіону, яке почалось по вулиці Якіра. Тобто, потім лично мой друг, ми просили за Сашу Качана. Тобто, це він больной чоловік, який з допомогою мера були виділені гроші на його лікування. Саша знаходиться в Германії і лечиться. А провали? Ну, лично для меня все устраивает, то есть я очевидных проблем не вижу. Пора следить за последними событиями в городе. А, тобто ви на звіті міського голови бажаєте почути про останні події? Так, так, звичайно. Працює міська влада і над забезпеченням якісного надання адміністративних послуг. Цього року в ЦНАПі запроваджено єдину автоматизовану програму обробки звернень. Ми вирішили показати, зробити візуалізацію нашої роботи і реально показати те, в що можна вірити, можна не вірити, але можна побачити і сказати, це є, це зроблено. Скажіть, будь ласка, три ваших головних здобутки за минулий рік і три головних провали, на вашу думку. Ну, я, мабуть, почну з провалів, якщо можна. Да? Ну, я думаю, не вдалося провести три тендери на тролейбуси, 36 мільйонів, дуже прикро було, що три рази нам зірвали ці тендери. Ну, друге, я думаю, що в енергозбереженні не встигли вчасно прийняти план дій сталого енергетичного розвитку, його прийняли тільки в вересні. Я думаю, це б нам допомогло. І, може, ну, в цьому напрямку недостатньо спрацювали, на мою думку. Я думаю, будемо наздоганяти цей напрямок в цьому році. Третє, мабуть, я два б назвав би такі великі. Ну, може, знаєте як, може ще не вдалося відремонтувати достатню кількість ліфтів, я би сказав би, тому що все ж, в принципі, капітально 142 і поточно 48, ну, це мало. Досягнення те, що в нашому місті спокійно, ми забезпечили роботу всіх комунальних підприємств, вони працюють згідно своїх планів. Я скажу так, що кількість прибудинкових територій, яку запланували, вдалося її відремонтувати. Дороги, які запланували, вдалося їх ремонтувати. Скільки коштів бюджетних було витрачено на підготовку звіту цьогоріч? І що взагалі входило в звіт? З чого він складався, на що витрачались бюджетні кошти? Ну, дивіться, насправді зараз складно сказати про те, що скільки коштів куди було виділено. От, я думаю, що якщо почекати до понеділка, ми можемо звернутися до бухгалтерії і всі витрати ми зможемо надати, тому що, ну, якби це публічна інформація і це не складно для нас. А з чого саме складався звіт? Тобто на що витрачалися кошти? Кошти витрачалися на друк буклетів. Треба уточнити, чи, ну, знову ж таки, орендувалася зала, тому що це обласна філармонія. І, ну, це основні такі дві статті витрат, які є. Цьогоріч
зустрічі звіт міського голови тривав 3,5 години, з яких 30 хвилин показувало відеоролик, годину звітував сам міський голова і близько півтори години він відповідав на запитання сумчан. Олена Адаменко, Сергій Сурков, на часі новини. Так побачили головні теми тижня журналісти новинної редакції нашого телеканалу. Бажаю вам затишних вихідних. Бувайте!